Гра починається? Сьогодні говоримо про роман «Варта у грі» львівської авторки Наталії Маталінець, який вийшов у видавництві «Аса». Отже, хто така Варта і що за гра? Навіть якщо ви, як і я, не дуже добре знаєте Львів, карта, що сховалась під обкладинкою, підкаже, що дія відбувається саме там. Тільки у книжці це місто чарівне у прямому сенсі, бо окрім людей у ньому живуть темні та світлі чаклуни, відьми і алхіміки. А ще ось-ось у місті почнеться гра, результат якої вирішить, хто з цих двох угрупувань визначатиме політику центральноєвропейського конгломерату. Магічного, звичайно. Головна героїня – темна чаклунка на ім'я Варта. Їй 25 і вона працює у кафе. Варта збиралася триматися подалі від гри, але обставини змушують її долучитися до змагання. І навіть грати нечесно. Не те, щоб це робила тільки вона, там усі потрохи махлюють. В плані світу та історії це доволі цікава книжка, яка легко читається. І, до речі, тут добре пояснюється, чому усі катавасії з грою бере участь саме молодь. У них просто багато сил, тому що дорослі, які заводять дітей, віддають частину магії їм. От з персонажами у мене була проблема. Їх надто багато і майже у кожного по два імені. Магічне, скажімо, Софі Кода, і людське, Софія Григоранська. Також мені заважало відчуття, що автор знає своїх персонажів значно краще за мене. Або що у цієї книжки є якась невідома читачам передісторія. Я довго думала про це і зрозуміла, що мені не вистачало моменту, який у кіно називають «Save the cat» – «врятувати котика», коли головний персонаж робить щось незначне в рамках сюжету, за що ми починаємо його любити. Думаю, що завдяки динамічному сюжету та компактному виданню це хороша книжка для читання в дорозі. Лише зверніть увагу, що це фентезі для підлітків та дорослих, не для дітей. Сподобалось відео? Підписуйтеся, ставте лайк, буде ще!